Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про всеукраїнські змагання «Ігри нескорених». В нашій студії лікар, доброволець, ветеран Іван Казаєв. Іван Казаєв – доброволець, ветеран. Закінчив Дніпропетровську державну медичну академію, отримав кваліфікацію лікаря – лікар-хірург-комбустіолог. Навчається в магістратурі Національного університету фізичного виховання та спорту за спеціальністю фітнес та рекреація. З липня 2014-го служив в батальйоні «Січеслав», з лютого 2015-го – у 81-й окремій аеромобільній бригаді. У квітні 2016-го був звільнений з лав ЗСУ за станом здоров'я, отримав інвалідність. Фахівець мануальних методів оздоровлення та персональний тренер. Хобі – стрільба з лука, скандинавська хода, каякінг, читання. Улюблена їжа – кавун. Вітаю вас, Іване, в нашій студії. Доброго дня, пані Тетяна. Тож, от хочеться одразу з вами поговорити про те, як ви стали військовим лікарем. Я знаю, що ви приймали участь у Майдані в 2013-му, і у Дніпрі, потім в Києві, і у липні 2014 року все ж таки пішли на службу в батальйон «Січеслав». Як взагалі от все ж таки прийняли таке рішення? Коли я спостерігав за ситуацією в країні, я розумію, що бойові дії вони поширюються. Бойові дії на Сході, агресивні дії Росії розгортаються, скажімо так, і наші хлопці отримують поранення і не отримують кваліфікованої медичної допомоги. Я, як лікар-хірург, розумію, що, мабуть, що в такий час моє місце саме там, десь поближче до переднього краю, для того, щоб я мог якось реалізувати свої потенції, свої можливості допомагати нашим бійцям. Багато людей тоді або допомагали самі, або все ж таки вирішили, що не можуть стояти осторонь і йшли все ж таки і допомагали вже там на передовій. Ви служили з 14-го, 15-й до 16-го саме, так? Так. Може трошки поділитись розповіддю саме з передової? Ви знаєте, мені було, скажімо так, як я є лікар, я безпосередньо в бойових діях з автоматом в руках стріляти в ворога, в мене такого не було. Звісно, були обстріли на передньому краю, коли ми знаходилися в медпункті на Водяному, наприклад, то добряче працювали з мінометів по нашій ділянці. Це так, да, було достатньо захоплюючим експірієнсом в моєму житті. Скажімо так, знаєте, мені все ж таки здається, що я міг би, можливо, зробити більше, а можливо, міг би там і залишитися. Тому як на цей раз вийшло, то так і вийшло. Мені дуже шкода тих хлопців, котрі дійсно втратили більшу долю свого здоров'я, втратили кінцівки і дуже багато втратили саме життя, саме цінне, що є в них. Тому зараз якось, як можу, намагаюся допомагати їм, працювати з ними. Ви звільнились з лав ЗСУ у 16-му через за станом здоров'я. Так. Якби все було добре, продовжили б? У мене був підписаний контракт до кінця АТО. Тобто він такий з невизначеним кінцем. Тобто це, мабуть, трирічний контракт. Я служив як солдат, тому що, на жаль, в інституті не отримав офіцерське звання. Тобто я був солдатом. Так, медик, операційна сестра. Чи спілкуєтесь ви зараз зі своїми побратимами? Або з лікарями, або з військовослужбовцями, або вже з ветеранами, ті, хто... Так, на жаль, ми не маємо можливості дуже часто зустрічатися. Більша частина хлопців, з котрими я служив, вони родом з Західної України.
Тобто наша бригада формувалася на базі 25-ї, ну, дуже велика кількість хлопців долучилася, що мешкали саме на Західній Україні і пішли також добровольцями служити в Збройні Сили. Ну, ми спілкуємося в соціальних мережах здебільшого. І з деякими з хлопцями намагаємося зустрічатись, і частіше за все це в Києві відбувається. Там, да. 10-11 липня майже сотня спортсменів брали участь в всеукраїнських змаганнях для поранених ветеранів ігри нескорених саме у Кривому Розі, в таких регіональних, це вони вдруге проходили на території України. І ви переможець змагань саме у стрільбі з класичного лука, категорія просунуті. Розкажіть, взагалі, це перша така перемога, перше місце на іграх нескорених, бо, наскільки я знаю, ви вже декілька ігор приймали участь, так? Саме так. Я вперше приймав участь на іграх нескорених в 2017 році. Вони відбувалися традиційно майже в Києві. І це був відбір на ігри нескорених Invictus Games, міжнародні, котрі відбулися в Торонто, в Канаді. Тоді я зайняв в категорії новачків третє місце. Тобто тоді ви були ще новачками, так? Так, я підростав, да. Я тільки-но починав свою кар'єру стрільби з лука. Тобто до цього, до ігор нескорених, ви взагалі не займалися стрільбою з луку? Скажімо так, до демобілізації з лав Збройних сил я не займався. А після дембеля щось мені закортіло спробувати, мабуть, що через те, що, ну, більше після кардіохірургії, після операції на відкритому серці, я нічого вже не міг такого робити, ні важке піднімати, нічого такого. Ну, я міг натягувати не сильний лук і стріляти. Ну, з'їздив на одні змагання, подивився, заказав собі лук, почав якось з ним розбиратись, знайшов свого тренера в Дніпрі і вже тренувальний процес пішов. А потім я знав, що є така можливість прийняти участь у відборі на ігри нескорених, я почав інтенсивніше тренуватися саме з олімпійським луком. І ми з ним разом вже, мабуть, 5 років. Тобто досить такий довгий час, так? Так. А взагалі, раніше ви, до того, як почали займатися луком, якимось видом спорту займалися, так? Ну, ви знаєте, постійно, коли працював лікарем, то, на жаль, не було багато часу. Тому що це було 2 робочих місця, це постійне якесь вигоряння, така атмосфера там роботи трошки на износ. Я намагався сам для себе займатися йогою. Оце трошки мене дійсно давало, так, рятувало, давало відпочинок, да, і спині, і рукам, ногам, і, звісно, голові також. От. І я трошки відновив заняття йогою також вже після демобілізації, але це було теж складненько. Ну. Насправді, от ваші хобі – це не лише стрільба з лука, скандинавська хода, каягін, читання. Так. Тобто все це з'явилось от після, мабуть. Швидше за все, так. Я використовував скандинавську ходу як засіб реабілітації після кардіохірургічного втручання. І це класний метод, дійсно, для людини, котра не може бігати. Це, ну, така достатньо багатогранна методика впливу на організм людини. Класно, мені подобається. Давайте ось повернемося все ж таки до змагань, які проходили у Кривому Розі. Так. Скільки людей взагалі змагалося саме в категорії просунуті у стрільбі з класичного лука? Угу. В цій категорії було заявлено, наскільки мені відомо, 12 осіб. Справа в тому, що, можливо, не всім спортсменам було так зручно приїхати до Кривого Рогу. Можливо. Це таке моє припущення. І, скажімо, ті хлопці та дівчата, котрі є членами команди, відібрані на Invictus Games, що відбудуться в 22-му році в Газі. І це на світові. Так, ігри, так, міжнародні, так. І Warrior Games. Відбір відбувався також у травні цього року в Києві. А ці ігри вже відбудуться в місті Орландо, Сполучених Штатах Америки. Вони приїхали, вони були присутні. Тобто це, можна сказати, змагання вже
насправді, да, спортсменів, котрі підготовлені, котрі регулярно тренуються. І для мене була честь перемогти саме в цій категорії, в цих змаганнях. От загалом, як ви готуєтесь до змагань? Як часто у вас проходять тренування? Ви працюєте? І як вдається поєднувати? Чи це на вихідних лише? Ну, наскільки важко, в принципі, готуватися і до такого рівня змагань? Це достатньо складно. Раніше в мене було більше тренувань. Зараз достатньо такий от потужний клієнтський запрос. Я не можу відмовити людям, котрі до мене звертаються за моїм безпосереднім фахом. Це фізичний метод оздоровлення. І тому я, чесно кажучи, не дуже сильно тренувався. Це швидше для мене, скажімо так, із підготовки, це була така загальна фізична підготовка. Но що насправді сприяє, скажімо так, і психологічній витривалості в таких ситуаціях, це моя участь майже постійна в різного рівня всеукраїнських змаганнях. Тобто це Кубок України, Чемпіонат України, якісь відкриті змагання, котрі проводяться в місті Харків, наприклад, у Львові, там, де є потужна спільнота, що займається стрільбою з лука, вони роблять можливим приймати участь в таких великих, справжніх, скажімо так, серйозних змаганнях. І це дійсно дає більше відчуття впевненості в собі. Це допомагає, звісно. Тому тобто, що чим більше змагань ви пройшли, тим впевненіше будете на наступних, саме так? Саме так. Тому що стрільба з лука – це, перш за все, змагання з самим собою. Тобто, той так званий мандраж, котрий спортсмен переживає кожного разу, коли виходить на цей турбіж для стрільби, це, мабуть, найбільший наш ворог. Дуже важко бути повністю відстороненим від того, що відбувається з тобою внутрі, да, там, на полі, особливо коли йде якась мова про виграш там, якихось там крупних змагань, то починається тут, переключається якось увага там, в інше місце, і вже тіло не так працює. Тобто це от такий от взаємозв'язок між тілом і розумом. Це дуже цікаво, саме тренування от в такому ключі. Тобто важливо і головне саме сконцентруватися і, мабуть, як актор, так, який грає на сцені, відволіктися від всіх, так, людей, всіх очей. Саме так, абстрагуватися. І займатися саме своєю справою. Так само, як в хірургії. Так, очі бояться, а руки працюють. Да, це достатньо складно. Я думаю, що мій опит в хірургії також допомагав мені опановувати стрільбу з лука. І саме в цьому, мабуть, є цінність терапевтична таких тренувань. Тобто стрільба з луку допомагає нам опанувати свою увагу, свою концентрацію. І, можливо, саме для бійців, котрі зазнали якихось психологічних впливів на війні, а, як кажуть, немає такого солдату, котрий був під обстрілами, котрий приймав участь в бойових діях і залишився неушкодженим психологічно, то для всіх таких хлопців і дівчат це дуже-дуже корисний досвід. Саме відволіктися, да, сконцентруватися на тій задачі, котра от зараз перед тобою стоїть, виконати її, вдохнути-видохнути і почати знову. Так. І ці декілька годин вони проминають як одна мить. Вмить. Іване, є різні типи лука, і досвід стрільців, від цього різні категорії, так? І взагалі, от саме ви обрали саме цей вид луку класичний, хоча є інші, да, варіанти. Чому так? Так? Це олімпійський вид спорту. Угу. Тобто, у нас було дві категорії стрільців, котрі стріляють з класичного луку: це новачки і просунуті. І так звана категорія професіонали, котрі стріляють з блочного луку. Угу. Стрільба з блочного луку не є олімпійським видом спорту. Як на мене, нехай на мене не ображаються мої колеги-блочники, складніше стріляти з класики. Там є деякі технічні нюанси, скажімо так, ті стрільці, котрі знайомі зі стрільбою з луку, вони знають, про що я кажу, і я думаю, що вони не будуть заперечувати. Іване, а скажіть, будь ласка, де саме у Дніпрі ви тренуєтесь? Тут є декілька тренувальних майданчиків, чи якийсь там окремий саме для тих, хто в іграх нескорених?
приймати участь? Скажімо так, ну дивіться, із стрільців з луку участь у змаганнях приймав я і ще, наскільки мені відомо, два бійця в категорії новачки. Вони також епізодично в нас декілька разів тренувались в нашій тренувальній локації. Раніше ми мали можливість тренуватись на проспекті Полю в залі. Зараз наша компанія переїхала в район 12-го кварталу. Там розташований так званий ДЮЦ, тобто центр дитячого і творчості, можливо, під егідою, наскільки мені відомо, клуба «Штурм» зараз він знаходиться. І там тренуються як діти, наскільки мені відомо, Андрій Іванович Ворозенець займається тренуванням з дітьми, і дорослі також. Нам надали можливість зараз орендувати там частину зала і там проходять тренування. Тобто в залі, не на свіжому повітрі? На свіжому повітрі дуже хотілося б проводити тренування, але, на жаль, нормального стрільбища для стрільби із луку у нас в місті немає. Тобто ми можемо десь в чистому полі, скажімо так, для себе, впорядкованого нормального середовища для тренувань, ми, на жаль, не маємо. Зрозуміло. І, Іване, ігри нескорених у Кривому Розі, вони як відрізняються від ігор нескорених, які в Києві проводилися? Можливо, більше спортивних, наприклад, змагань інших різних представлено? Чи тут в Кривому Розі були лише стрільба з луку та плавання, так? Саме так. Ви вже казали про те, що цього року це другі регіональні змагання, котрі проводилися в Україні. Перші з них проводились в місті Черкаси. Кількість дисциплін, з котрих проходить змагання в іграх нескорених, достатньо велика. Це веслування на тренажері, легка атлетика з безлічю своїх категорій, біг на різні дистанції, різні відстані. Це штовхання ядра, важка атлетика, можна сказати, пауерліфтінг. Це жим лежачі, штанги. Що я ще забув? Ну, можливо. Ні, то Warrior Games, там була ще стрільба з гвинтівки. Тобто, мабуть, було прийнято організаторами рішення розподілити подібним чином види спорту. По різним регіонам, так? Мабуть, що так. Мабуть, що так. Я можу сказати, я не приймав участь на в змаганнях, котрі проходили в Черкасах. На жаль, не було в мене можливості і часу туди приїхати. Я можу сказати, що змагання в Кривому Розі проводились на дуже великому, високому рівні. Можливо, через те, що у організаторів була потреба сконцентруватися саме на двох видах двох спорту. Я думаю, що вони б впоралися б із більшою кількістю насправді. Ну, от ці два було проведено просто бездоганно. Тобто, ну, на рівні кращих, можливо, українських змагань, а то й вище, в котрих я тільки міг змогу приймати участь. Ось ці ігри нескорених в Кривому Розі, були вони нижчі рангом, ніж київські, чи ні? А як можна сказати про це? Як можна виставити такий ранг? За кількістю спортсменів, ну, вона, скажімо так, враховуючи те, що в двох видах спорту були змагання, то кількість учасників була достатньо великою. І їх рівень, що, ну, дуже приємно спостерігати, рік від року він зростає. Тобто хлопці, бійці, дівчата, вони стають все більш ефективними в тому, що вони роблять. І це дуже радує. Тобто, насправді, можна зробити висновок, що ці ігри, вони дійсно потрапляють в ціль. Тобто, мета досягнута. Тобто, і на іграх нескорених у Кривому Розі, і в Києві відбирають спортсменів для всесвітніх ігор? Цього разу ці ігри в Кривому Розі, вони не мали такої цілі відібрати на наступні всесвітні змагання. Mm-hmm. Тому що на 22-й рік команда вже сформована для участі на іграх в Азії. Mm-hmm. Вона була сформована ще, щоб я боюсь помилитися, або 19-го, або 20-го року. Ну, скажімо так, пандемія внесла свої корективи, і міжнародні ігри були перенесені, мабуть, ще на 2 роки.
Угу. От. А це суто всеукраїнські змагання для того, щоб ми не забували, як тримати луки в руках, як плавати, як веслувати на тренажерах. Тобто це саме для ветеранської спільноти. Дуже високий рівень змагань. Ну, по, скажімо так, по якості організації, по роботі з учасниками, включаючи проживання, харчування, перевозку до місця змагань, це просто перфетто. Дійсно. От ще хочеться поговорити з вами щодо користі, взагалі, необхідності ось цих змагань в плані реабілітації ветеранів, допомоги соціалізації. Ось це все теж є, можливо, якісь спільноти збираються саме на цих змаганнях і обговорюються проблеми, які виникають, в принципі, у ветеранів. І шукаються, можливо, навіть варіанти вирішення. Дійсно, по-перше, є і така можливість. Тобто ми можемо дійсно комунікувати, спілкуватися безпосередньо між собою. Но, можливо, найголовніше проходить за лаштунками саме ігор. Тобто це вже кульмінація, це фінал дійства. Да? А те, що відбувається перед тим, да, коли боєць знає, що існують всесвітні ігри, він може прийняти участь, він може побачити світ. Можливо, когось хтось недостатньо там багато трошки отримує за свою роботу, не може собі дозволити їздити там десь, не може регулярно тренуватись, скажімо так, бо може ліньки, може там краще подивитись телевізор. Це є гарний стимул для того, щоб людина відірвала дубцю від, там, від дивану, наприклад, да, від стільця. Пішла, позаймалася, потренувалася, пригадала, як воно було там, в молодості. Да. Можливо, трошки підвисила свій там рівень загартованості, да, там, це вже буде результат для цього бійця, для цього ветерана. Якщо він ще прийме участь в якихось змаганнях, переможе і поїде, відбереться в команду, поїде там в Сполучені Штати Америки, в Австралію, як наші хлопці їздили, там, в Торонто, наприклад, в Європу. Це на цікавий це досвід. Це дуже надихає, стимулює далі розвиватися. Дійсно, дійсно. Я думаю, що людина, котра вже прийняла участь в такому масштабному проєкті, вона не повернеться до того свого похідного стану, як він був раніше. Тобто це в будь-якому випадку це можливість, скажімо так, зростати для кожного з нас. Іване, я знаю, що ви не зупиняєтесь саме і в навчанні, і в розвитку, оскільки маєте фах лікаря-хірурга, а зараз навчаєтесь в магістратурі Національного університету фізичного виховання та спорту за спеціальністю фітнес та рекреація. Саме так. І загалом маєте кабінет там, де ви як фахівець з мануальних методів оздоровлення та персональний тренер допомагаєте людям. Розкажіть взагалі от саме про сьогоднішню вашу діяльність. Мені це дуже подобається. Мене це влаштовує. На жаль, після кардіохірургічного втручання я не можу вже працювати в операційній як хірург. Тому переді мною був такий вибір. Або я вибираю свій якийсь шлях, або я докорінно змінюю свій напрямок руху, так, і піду там програмувати, наприклад. Да? Ну, я обрав собі такий шлях фізичного відновлення людей. Тобто я можу працювати з бійцями АТО, я запрошую до себе побратимів, хлопців, будь ласка, приходьте, я працюю з ветеранами безкоштовно. Угу. Тобто це таке. Ваш кабінет знаходиться десь в центрі міста, так? На Воскресенській, від нашої студії, 41. Навіть. Так, так, біля стадіону Дніпро-Арена. Тобто можна звертатися. Ви і от саме цей напрямок діяльності ви обрали після того, як почали працювати от саме спортсменами, чи взагалі самі стали спортсменом? Насправді, я цікавився цим напрямком достатньо давно. І в мене перші курси мої з ілорефлексотерапії відбулися, ще я навчався в 11 класі. Тобто в мене посвідчення 92-го року, здається. А розкажіть, будь ласка, що це за курс і що це за напрямок діяльності, тому що, ну, мабуть, ні глядачі, ні я не... Скажімо так, фізичні методики впливу на організм людини – це дуже такий широкий спектр різних методів. Це може бути якийсь масаж класичний, міофасціальний реліз,
там, та сама мануальна терапія, котрої так всі хотіли ще 10 років тому, а тепер всі бояться, кажуть, ні-ні, тільки не мануальна терапія. Ну, дуже багато інструментів цікавих. Це може бути краніосакральна терапія, котра там може заспокоїти людину, да, трошки розслабити після якогось напруженого дня там, на роботі. Тобто кожен клієнт, я не кажу пацієнти, тому що я працюю майже з умовно здоровими людьми, да? Він отримує ті заходи, котрі допомагають саме йому найкраще відновитись і покращити свою працездатність, там, своє здоров'я. От як ви сказали, це навіть не лише фізичне оздоровлення, а навіть якесь таке психологічне оздоровлення. Саме так, саме так. Тобто через тіло, знову ж таки, ми маємо можливість працювати безпосередньо з станом розуму. Іване, от ще одне питання до вас. Я знаю, що в минулому році через пандемію взагалі ігри нескорених проводили онлайн. Як це було можливим? І, ну, я, наприклад, дивуюсь такому формату. Так, дійсно, поступило запрошення таке від організаторів ігор нескорених в Україні прийняти участь в так званих іграх нескорених 2.0. Тобто це були онлайн-змагання. Ми мали можливість обрати ті категорії для виступу, які ми бажаємо, ті види спорту, і під запис там на відеокамеру, на мобільний телефон. Ми виконували ці вправи, і колегія суддів потім роздивлялася цей ролик, оцінювала його і приймала рішення стосовно того, хто саме буде переможцем. Я приймав участь в жимі лежачі, веслуванні на тренажері і в стрільбі з луку. І я в цих трьох категоріях отримав далі навіть. Тобто, здається, ну, в стрільбі з луку ми були перше місце. От не пам'ятаю, веслування чи перше, чи друге. І друге в пауерліфтингу, в жиму лежачі. Були, мабуть, якісь вимоги до якості відео. Так, звісно. Без монтажу, звісно, напевно. Звісно, так, одним кадром, да, безперервно. Тобто ми ходили, коли я стріляв. Я попросив одну нашу дівчину, що тренується з нами. Там вона взяла мій мобільний телефон і все знімала геть, як я стріляю там, як ми підходимо, рахуємо ці бали там. І так було цікаво. Три учасники отримали однакову кількість очок. І я переміг тільки через те, що в мене була більша кількість десяток влучивших в мішень. Ну, 106 очок ми втрьох зробили. Але, напевно, чи була можливість зробити, наприклад, кілька дублів і обрати найкраще і відправити? Так, мабуть, що була. Але я цим не займався, тому що, по-перше, в мене не було часу багато. Да. А по-друге, а хто знає, може той наступний, він буде ще гірше. І що, переснімати третє? Ні. Та я вже раз от виконав, як воно буде, і так і відсилав. Зрозуміло. Дякую вам, Іване, що ви сьогодні прийшли і взагалі розказали і свою історію власну, і про всеукраїнські змагання ігри нескорених. Дякую за запрошення. Бажаю вам успіху в наступних іграх. Дуже дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!